коли мене питають, як ти, я кажу, я нормально. Вона наголошує на тому, що як може бути нормально, коли ти це мені кажеш, перебуваючи в бомбосховищі. В чому ти найбільше змінилася? Любі друзі, дорогі мої ПТСРщики, сьогодні ми починаємо колективну терапію для всіх українців. А яку надціль або метаціль ти собі ставиш на час до завершення війни перемоги? Я сьогодні прокинулася з думками, що я проспала обстріл. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, тебе читають в російські спецслужби? Так. Так, так. Ну, я, ну, да. Відповідь є... так. Вітаю, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, моє гостя сьогодні. І це другий запис вже за сьогодні. Прекрасна, легендарна українська громадська активістка, чудова блогерка, авторка. Татуся Бо. Таню, привіт. Ще раз. Привіт. Рада тебе бачити. Глядач і слухач має знати, що ми записали на іншій платформі перші 15 хвилин, але мусимо переписати для того, аби ваші вуха і очі мали більшу насолоду від історії Тані. Ну, або принаймні інтерес, тому що історії, які, напевно, складні, тому тут так. Тані, ми розпочали з тобою ту розмову з запитання «Як ти?». І ти так дуже детально і ретельно пояснила значення самого запитання для тебе і розказала, як ти. Розкажеш? Знаєш, я розкажу через те, що це важливо. Знаєш, часто от люди, які з-за кордону, вони не дуже розуміють, чому нашої реакції на це питання «як ти?». І, як сказала моя подруга, вона вважає, що ми навіть обманюємо, відповідаючи на це питання. Через те, що коли мене питають «як ти?», я кажу, я нормально. Вона наголошує на тому, що як може бути нормально, коли ти це мені кажеш, перебуваючи в бомбосховищі, розказуючи дітям казку, щоб вони не боялися вибухів, збираючи там на якісь речі для військових, замість того, щоб іти і нормально купувати собі якусь там нову сукню. Але, знаєш, це наше нормально. Я справді нормальна, я ціла. Я здорова, у мене цілий будинок із цілими вікнами. Слава Богу, і ЗСУ в нього не прилетіло. У мене здорові діти, які бавляться, які читають, які сміються. І я теж все-таки в кожному дні знаходжу привід посміятися. А з якими думками ти сьогодні прокинулася? Я сьогодні прокинулася з думками, що я проспала обстріл. Через те, що росіяни зазвичай по Києву стріляють щопонеділка, а потім у них йде додатковий обстріл у вівторок. Сьогодні, значить, я прокидаюся від того, що в мене дзвонить будильник, і схоплююся в такій паніці, о Боже, я проспала повітряну тривогу, я проспала обстріли, даруюся з голосом. Я проспала обстріли, і я починаю бігати по всіх месенджерах, перевіряти, що де писали, які новини, чи справді ніде не обстрілювали. Мені ж не повірилося, що сьогодні, принаймні, в Києві тихо. Я не говорю там про східні регіони, там, здається, тихо вже ніколи не буває. Ми з тобою в цьому незаписаному фрагменті розпочали таку важливу для нашого подкасту тему – це персональна зміна мислення. Адже я досліджую тут в подкасті «Як ти думаєш?» те, яким чином той чи інший гість мій або гостя думає, і за час війни як це думання змінилося, як, що на нього вплинуло. І, ти знаєш, гості спостерігають себе зі сторони, зсередини, і помічають різний набір цих змін. Я так само це помічаю по собі, очевидно. Якимсь іншим я став, якось інакше я на речі реагую, про щось інше я думаю, з якимось іншими думками щоранку прокидаюся. А як ти, татуся Бо, за 8 місяців можеш поспостерігати свою зміну? В чому ти найбільше змінилася? Я змінилася в сприйнятті людей і оточуючих. Те, що мене раніше засмучувало, зараз мене навіть радує.
От зараз у Києві, як моя подруга каже, подруга і сусідка каже, почався сезон сірого говніща, коли все сіре, мокре, холодне, невиразне і таке безрадісне. Але знаєш, от сьогодні я дивлюся за вікно. За вікном туман, сірі будинки, сірі мокрі дороги, розмиті чорні сірі газони вже. Здавалося б, чому тут радіти? Але я радію через те, що сьогодні в Києві тихо. Київ не обстріляли. Я змінилася в емоційному плані, бо раніше я якось не реагувала таким чином на зруйновані будинки. А зараз от в нас тут на сусідній вулиці є пару будинків, які постраждали від ракетних обстрілів. І я щоразу, як їх бачу, я починаю плакати. Мені їх шкода як людей. От мені вони здаються живим організмом, в якому жили інші живі організми. От ти бачиш ті відсутні вікна, дірку на виліт або знесений цілий поверх. І розумієш, що це неприродньо, так не повинно бути. Це дім був побудований для того, щоб в ньому любили, щоб в ньому раділи, щоб в ньому сварилися, щоб в ньому сумували, щоб в ньому жили. А цей дім вбили. І для мене це наскільки сумно, що я розумію, що нібито ну, таке зруйнований будинок, добре, що в ньому вижили люди в більшості своїй, бо там жертви все ж таки були. От. Але мені шкода цей кам'яний монстр, який ще до початку повномасштабного вторгнення мене дратував, бо він був побудований там з порушеннями якихось там містобудівних законів. Норм, правил. І він мене дратував, навіщо в цьому мальовничому ярку звели цього монстра. А зараз я плачу, мені його шкода, бо ну, все ж таки будинки будують для того, щоб в них раділи, любили, народжували дітей, прощалися. Чи можна сказати, з огляду на це спостереження, що ти більш чутливою стала? Так, напевно так. Що але при цьому більш холодне одночасно. А як це в тобі зберігається? Так. Я поки що не розумію, і це, певно, треба поцікавитися у мого психотерапевта, бо здається, що до своїх емоцій я остаточно вже заплуталася, я звернулася до послуг психотерапевта, бо, знаєш, важко вижити в емоційному плані на оцих постійних гойдалках. 100%. Бо день може починатися з того, що все добре, ми перемагаємо, все чудово. Потім раптом приходять якісь невтішні новини про мого полоненого рідного. І ти впадаєш у вічі, починаєш ревіти і починаєш говорити про те, що все погано, нічого доброго не може бути. Потім ти бачиш в своєму оточенні, в близькому оточенні, навіть на Фейсбуці, якусь таку дивну історію маленького, але надзвичайного героїзму. І ти знаєш, у нас так багато цих історій виявляється. Або, можливо, я їх справді не помічала раніше. Я їх називаю це такий побутовий героїзм. І це, знаєш, про що? Це про те, що от людина, яку я знала, ну, такою доволі байдужою, соціально неактивною, в якій завжди на все було все одно. А тут бац, довідуєшся, що ця людина бойовий медик. Бац, і довідуєшся, що ця людина добу плете хлопцям кікімори, бо хлопці завтра виїжджають, і їй треба терміново це зробити. Тут береш і довідуєшся, що людина свою пенсію витратила на те, щоб закупити тканину і пошити хлопцям, які повертаються на щиті прапори. І це, знаєш, це такий маленький і справді побутовий героїзм, і для мене ці люди, вони якісь, вони дивовижні.
Насправді неймовірні. Вони вважають, що нічого надзвичайного вони не роблять. Ну що тут такого? Так, отримала пенсію, пішла, купила собі там ці рулони тканини, шию прапори. Над кожним тужу, бо за кожним прапором це чиясь втрачена доля, родина, дитина. Вони не вважають, що в цьому є якийсь героїзм. Для мене це надзвичайний побутовий героїзм, такий, знаєш, дрібний, особистісний. І він для мене ці історії дуже важливі. Вони такі підтримуючі, звичайно, і надихаючі, можна сказати так, це. Так. А як ти свій героїзм проявляєш? Можливо, ти сама його так не називаєш, але зі сторони або іншим він може таким здаватися. Якими ці дії є? Ух ти, мій героїзм. Не знаю навіть. Я, та певно, я не герою цій війні. Я ж нічого справді такого важливого не роблю. Ну, допомагаю зібрати кошти для того, щоб закупити хлопцям там автомобілі, зараз генератори, теплий одяг, щось важливе. У мене є кілька підрозділів підопічних, яким я допомагаю тим, що збираю їхні потреби і відправляємо їх. От. Але це я тут працюю більше як посередник через те, що я співпрацюю з величезним волонтерським штабом демократичної сокири. І моє завдання – випитати в хлопців, що їм треба. Далі я передаю на волонтерський штаб. Вони кажуть, де, в якій кількості, і що вони можуть закупити. Далі ми домовляємося між собою, оголошуємо збір коштів. Ми збираємо на це кошти. І не тільки на мої підрозділи. У нас там багато таких волонтерок, як я, які мають підопічних і добігають до волонтерського штабу. Потім ці речі приїжджають на волонтерський штаб, дівчата там їх перепаковують, відправляють або передають тим, хто відвозить, і так це доїжджає на фронт. От. Я в цьому хіба... Я люблю хлопцям писати листи. А ну розкажи, будь ласка. Знаєш, це для мене така, можливо, навіть дівчому довоєнна віддушина через те, що, можливо, якщо ти пригадуєш мої пости ще 15-го, 16-го, 14-го року, де можна було знаходити простір для таких безпечних жартів, якихось дурнуватих історій. От для мене це якраз такий простір. Я сідаю, беру папер, беру ручку і від руки своїми каракулями пишу. Почерк у мене поганезний. От через це завжди я листи починаю з того, що хлопцям на передовій я пишу, звичайно, вам там вже ж ніфіг що робить, тому сідайте і розшифруйте мої каракулі, бо це я вам написала листа спеціально від руки, щоб ви от засиділи його і розшифровували, розбирали мій клятий дурнуватий почерк. І далі я їм розписую, ну, наприклад, влітку я хлопцям розписувала про те, які величезні злющі комарі літають у маминих круподеренцях. Іншого разу я розказувала про своїх дітей, у мене менший син, йому 1 липня виповнилося 3 роки, і він дуже любить пісні Сергія Жадана. І в мене було кілька таких конфузів, коли мій синочок, а він такий, знаєш, схожий на білявого янгола, кучерявий, білявий, такий весь блакитні оченята, і от він починає посеред магазину з усіх сил волати тьоку барабанщика. Причому це він співає «Тьокла рабабанщика», і це дуже смішно, але всі люди так на мене озираються, такі, типу, господи, що це за мать, що в неї дитина такі страшні пісні співає, а не там, знаєш, Умку чи пісенку Мамонтенка. Слава Богу, мої діти не знають цих пісень, слава Боженьки. От. Але мої діти знають пісні Жадана.
І, можливо, колись це і буде проблемою, але зараз я в цьому проблеми не бачу. От, я їм розписувала про такі конфузи свого материнства. В іншим я там розписувала про свій виїзд в місто за кермом, коли в місто повертається дуже багато людей, і рух на дорогах стає дещо складним. От, через те, що люди, які повертаються, вони... дещо підзабули того, що бувають блокпости, що треба вчасно там притормозити, зупинитися, там пропустити спецтранспорт, військовий транспорт треба пропускати. І вони трошки хаотично себе поводили тоді на дорогах. І я їм про це написала, і це завжди пишу з таким з гумором, іноді з матючками, як, знаєш, додати перчику, щоб не було таким прісним. От. І мені дуже... цікаво отримувати від них відповіді, бо вони у відповідь вони входять в листування і починають розказувати свої історії. А ці історії вони дуже смішні. І я дуже шкодую, що їх не можна зараз викладати, бо там ну, можна спалити позиції, можна спалити кількість бійців на позиціях і таке інше. Але я обожнюю ці історії, я їх складаю і сподіваюся, що колись вони мені дозволять їх викласти. Це дуже красива історія, як на мене. І вона така щира про те, що ти вмієш робити, любиш робити. Ну і мені видається, що це, звичайно, надихаюча річ, яку ти робиш, і яку в хлопці напередку і дівчата можуть конвертувати в радість, в злість, в тому числі, в лють, якщо треба буде. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, тебе читають в російські спецслужби? Так. Так, так, ну я ну, да. Відповідь так. Їхніх слідів, цей, господи, як наш спікер колись говорив іншим способом. От, їхніх слідів на моїй сторінці немає, тобто так відверто їхні боти туди не запіхають, але з певних джерел я знаю, що вони стежаться моєю сторінкою. От, і через те я зараз дуже обережна в подачі інформації. Угу, я зрозумів тебе. Так, в тебе, знаєш, виваженіше, ніж раніше, якщо можна так, навіть трохи менш часто. Ну, менш часто через те, що дуже багато роботи. Я і працюю, з дому, у мене двоє дітей, можливо, ти там фоном чув дитячий вереск. От, окрім того, у мене ще волонтерська діяльність, тобто те, що я розказувала, що мені треба допомагати хлопцям і дівчатам. Окрім того, в мене ще є і творча робота, яку я намагаюся з усіх сил не полишати. Ну і до того ж є речі, про які зараз ліпше промовчати. Я зрозумів. Коли б ти мене запитав, чого тебе навчила ця війна, я б сказала, що ця війна мене навчила, як ніколи мовчати. Іноді ти не перший, хто це каже. Промовисто мовчати. Бо, знаєш, коли говорять про те, що буде нагорода державна про закритий пиздак, то я навіть сподіваюся, що мені її вручать, бо я іноді мовчу так, як ніхто не мовчить. Ну, це зокрема продиктовано і тим, що рідна людина в полоні, і багато яких речей я не можу взагалі торкатися теми. Це продиктовано тим, що я дуже боюся зашкодити нашим військовим, і тому багато в чому мовчу. Я не хочу вносити розбрат в наше суспільство через те, що мені дуже подобається, коли воно максимально консолідоване, коли воно зосереджене, коли воно під час обстрілів донатить на армію, знаєш, з такою люттю, з такою злостю, коли... о, я пригадала, можливо, ти бачив цей пост перед війною, перед повномасштабною війною, ще перед людям, я колись писала такий пост, що мені дуже подобається, коли заходиш такий в якийсь мега-фейсбучний срач, там, де українці сруться між собою. Ну, там тема може бути довільною, починаючи від того, чий Гоголь, і закінчуючи там якимись політичними питаннями.
І от такий срач, махач, і там, знаєш, звучать прокльони, здохнути. І тут в коменти приходить хтось і пише, а от у нас в Красноярську, і оця вся толпа розвертається, знаєш, і забувши про те, що щойно вони махалися між собою, вони починають мочити у того, що а у нас в Красноярську. От, і мені подобається оце консолідоване суспільство, і через те я навіть іноді, можливо, і варто було б висловитися критично щодо якихось там тенденцій суспільних, чи щодо якихось політичних питань, але мені важливо, щоб ми лишалися консолідованими. І я їх намагаюся запам'ятовувати, ці всі питання, з тим, що, можливо, це буде заносиш нагода... Це на олівець. Так, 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 в червону книжечку, як то кажуть. От, що потім, після перемоги, можливо, буде нагода і обговорити ці всі питання, щоб, знаєш, хоча б, щоб відрефлексувати. Це такий, знаєш, конфліктне запитання, що на часі, що не на часі, яке... Який дискурс можливий в соціумі, а який неможливий під час війни? Ти обираєш не на часі, я правильно зрозумів тебе? Ну, я частіше обираю не на часі, але я не до кінця впевнена, що це правильний підхід. Це мій вибір, і я розумію інший вибір інших людей, інших блогерів, інших суспільних діячів, політичних діячів. От, є, звичайно, питання, які на часі в нашому суспільстві. Ну, от як вічно жива ОПЗЖ, яку ніби у нас і заборонили, але всі ці персоналії, які були вічно дотичні живий, до цих політичних сил, так, вони залишаються вічно живі. І мені прикро, що про них нині дещо підзабули в суспільстві. Через те, що це підзабули, може вирости в те, що за найпершої слушної нагоди вони вилізуть на світ Божий з таким героїзмом, от я там, я патріот, я за Україну, смерть ворогам і решта всього. Але вони залишаться тими ж гнилими істотами, проросійськими колаборантами, і спускати їм цього не можна. От, і я обираю тут не мовчати. Я обираю дещо не мовчати щодо того, тієї дивини, яка зараз відбувається з українською кіноіндустрією, коли абсолютно непрофесійна очільниця Держкіно призначає на посаду виконуючого обов'язки генерального директора Довженко-центру якусь взагалі дивну гіпнологиню, кінологиню, яка абсолютно не дотична до кіноіндустрії, але може виявитися дуже зручною особою у разі ліквідації цього підприємства. Тобто це людина, яка, я їх називаю тупо мавпочка, яка зробить усе, що їй скажуть, і підмахне все, що їй скажуть. От, тобто вони поставили собі зручну мавпочку. Щодо цього я теж намагаюся не мовчати. Що ще ну, є для тебе освітні. Темами не табу? Освіта. Освітні деякі проблеми, хоча я все менше і менше пишу про освіту, через те, що, даруй, Андрійко, але там такі пиздець безпробудний, що я навіть не знаю, з якого боку його смикнути. Можна я тут скажу два слова? Один з пиздеців, який значить, про Шкарлета, Ярік Желізняк написав у себе в Телеграмі про те, що в якийсь момент в Канаду полетів наш міністр на міністр освіти. На сесію обговорення відновлення авіасполучення у світі, там, значить. Тобто міністр освіти України полетів на абсолютно непрофільну виставку за гроші наші. Да, і тут щодо цього перельоту, я тобі скажу, що це просто пояснюється дружбою Шкарлета і Луцького. Луцький це в курсі, да? Ректор НАУ, який там з порушеннями всіма можливими продерся в своє ректорське крісло. От, що ще я можу додати? Знаєш, у освіті зараз весь оцей пиздець, він окреслюється окремим, дуже таким винятковим і важливим героїзмом педагогів на місцях, особливо там в регіонах, де йдуть бойові дії, або в окупованих регіонах. Там скільки прикладів такого виняткового героїзму педагогів, що
там читаєш ці історії, знайомишся з цими історіями, і волосся дибки стає. З іншого боку, у нас місцеві очільники, яким віддали на відкуп будівництво бомбосховищ у школах, облаштування бомбосховищ у школах, їм на відкуп віддали всі ці прийняття рішень щодо форматів навчання і так далі. І там такий кодляк. Боже, бачив би і знав ти це. Але я розумію, що якщо його смикати, це та прірва, яка може поглинути мене. І тому, звичайно, я допомагаю батькам вирішувати питання, там, конфліктні пов'язання з освітою дітей. Я допомагаю деяким педагогам вирішувати ці питання. Але глобально я боюся навіть торкнутися цієї теми через те, що з війною ця прірва стала ще глибшою. І я тупо боюся, що вона поглине мене увесь мій час, увесь мій і так дефіцитний душевний ресурс. Тому дещо не публічно це все відбувається. Зрозумів. Так, значить, це набір таких тем, які для тебе є на цьому етапі не табу. Загалом, принцип, яким ти послідовуєшся зараз, зберігати максимальну консолідованість українського суспільства, яке ти бачиш, через непідняття багатьох важливих критичних тем, але які можуть нас знову роз'єднати зараз в час консолідації. При цьому є декілька тем, в які ти активно входиш в, як коментатор і знавець. Зрозумів тебе. А яку надціль або метаціль ти собі ставиш на час до завершення війни перемоги? Якщо я можу таке запитати, якщо вона взагалі є або вони? Не збожеволіти, залишитися людиною. Супер, просто супер. Дякую тобі за це. Ну от, ми зараз всі тут трошки божевільні. Це варто. Ми живемо в трьох реальностях одночасно. Яка психіка має бути, щоб з цим поратись? Так, знаєш, я своє певне божевілля констатувала, коли шукала викладачку японської мови для своєї доньки. І написала жінка мені, вона професійна викладачка японської мови, вона живе в Канаді, живе дуже-дуже-дуже давно там. От, і ми почали обговорювати формат навчання, там час, графік і так далі. І я їй пояснюю, що у нас можуть бути форс-мажори, у нас, напевно, будуть форс-мажори. І вона здивовано перепитала, які. Я пояснюю, ну, розумієте, може під час уроку початися ракетний удар, тобто дитина без попередження тупо терміново вилітає з уроку і біжить в схованку. От, може бути повітряна тривога, тоді можуть бути перебої з інтернетом, бо в нашому сховищі інтернет слабенький і можуть бути проблеми зі зв'язком. От, і я їй це просто таким буденним якимсь порядком розказую, типу, от, як... Ну, прокинувся, з'їв омлет на сніданок, і це так буденно, монотонно пояснюю, що відбувається там в таких випадках, що відбувається в таких випадках, що якщо удар там по критичній інфраструктурі можуть виробити світло, а за деякий час у нас зникає зв'язок, і ми залишаємося взагалі без зв'язку, ми не зможемо попередити про те, що дитина там не прийде на урок. І в якийсь момент я розумію, як це сприймається з її боку. Я розумію, що те, що для нас така, знаєш, дуже звична буденність, для неї це якесь неймовірне пекло. І потім я зрозуміла, чому люди дивуються. Тому от коли там якась робоча нарада або ще щось з людиною, яка там давно перебуває за кордоном, і вона там з лютого місяця точно не була в Україні, коли ти говориш по відеозв'язку, в тебе спрацьовує сигнал повітряної тривоги в додатку на телефоні, ти його вимикаєш і вибачаєшся, що цей звук там схарапудив людей, от, і кажеш, я зараз дещо зникну з відеозв'язку, мені треба перейти в сховище. І потім я вмикаюся в сховище, продовжую говорити, і в них усіх такі налякані обличчя. Як? Що? Як ти можеш оце обговорювати, оцю всю робочу фігню, коли в тебе повітряна тривога?
Я розумію, що для нас це вже стало межею норми. І от в цій нормі ми свою ненормальність називаємо нормою. Так. От, через те, що більшість людей у нас зараз в Україні з тим чи з іншим виводом посттравматичного розладу. У нас багато дуже людей з тривожністю, багато людей з депресією, багато людей там з іншими видами розладу. Але ми це заперечуємо через те, що більшість людей з цим. І ми це називаємо, ну, один із видів норми. От, як подруга поїхала в Краків восени, і каже, йдемо по алеї, падають каштани, а ми, каже, від кожного цього губ ми присідаємо під деревами. І каже, ми це зрозуміли тільки тоді, коли на нас побачили, що на нас озираються люди і дивляться на якийсь пришиблених. А... Каже, ми просто звикли, що, ну, да, в Києві там нагучний звук, всі теж так ховаються, присідають, десь там починають роззиратися, якось реагують певним чином стривожено. От. І я вже, чесно кажучи, сама навіть не пам'ятаю, коли були часи, і я не боялася звуку сміттєвоза. Знаєш, з яким звуком вони вивозять? Це такі я знаю добре, з яким вони вивозять. Лункий бабах. Що іноді мене скидає з ліжка, я падаю додолу і закриваю голову руками. От, ну, що ж. Ти знаєш, але я думаю, що в нас після перемоги буде нагода відрефлексувати ці всі травми, пропрацювати їх і жити далі. Питання про травму, рефлексію і про те, що ми самі заперечуємо, я собі записав окремо, щоб з тобою декілька слів про це сказати. А щодо вибухів, звуків, точніше, активних, я війну зустрів не в Україні і залишився з дружиною не в Україні, але відчуваю фантомний, як це називається, гучні звуки будь-якого характеру, я від них відразу боюся. Ну, тобто, я не знаю, чому так сталося, такого не було, але це тепер частина того, як я можу, знаєш, як відчути. Хоча я ніколи не зможу зрозуміти, допоки сам не опинюся в подібних обставинах. От, просто ділюся з тобою, який ефект це має навіть на відстані. Ну, це все можна пояснити твоєю емпатичністю через те, що ти говориш з людьми, які це все переживали. Ти намагаєшся з усіх сил уявити, як це все тут відбувається, як ці люди все переживають, як це, коли в сусідній будинок прилітає ракета. Ну, погодься, ти ж собі уявляв це все. Звичайно. От, і твоя уява це все сприйняла як травмуючий досвід теж. От, і через те, ну, це все нормально. Це все нормально. Це означає, що ти залишаєшся українцем. От, звичайно. Навіть перебуваючи поза Україною, ти залишаєшся українцем. Що ж тут такого? Давай, до речі, цю тему доторкнемося до неї. Як змінювалася твоя динаміка? Взагалі, чи є в тебе якесь ставлення до таких, як я, хто обирає не бути в Україні за тими чи іншими причинами, в цілому до українців за кордоном зараз, до діаспори, який в тебе спосіб роздумів про нас, слеш них, за ці 8 місяців? Та в мене думка, в принципі, не змінювалася. Ти знаєш, якось як від самого початку, ну, я розумію перестороги тих людей, які залишаються за кордоном і які виїхали за кордон раніше і залишаються там. От, якщо ці люди умудряються, окрім того, що вижити в чужій країні ще і заробляти, і якось допомагати українцям, це взагалі дуже схвально, прекрасно. Або хоча б тим, що вони діляться своїм досвідом життя в цій країні, в цьому місті, допомагають з перекладом, з відвідуванням інстанцій. Я знаю дуже багато таких історій, коли українці, які переїхали раніше, стали фактично волонтерами для нинішніх переміщених осіб і допомагають там з документами, з перекладами, з різними інстанціями. Або хоча б просто розкажуть, де можна купити дешевше продукти, де можна купити дешевше речі і до якого лікаря можна звернутися. І це вже важливо. Щодо нашої діаспори, в мене немає негативного досвіду спілкування з ними, тому пану нічого не скажу. За весь
цей період до мене діаспора зверталася тільки з цим: підкажіть, кому можна відправити Mavic, підкажіть, хто може прийняти вантаж із кількох ящиків турнікетів. Були запити: підкажіть, хто може прийняти цивільні ліки. Я запитала, скільки, сказали, контейнер. І я прифігіла, бо я не знала таких волонтерів, які можуть прийняти цілий контейнер. Але врешті ми знайшли таких волонтерів. От, і ну, я собі розумію, що ці люди допомагають, значить вони важливі, вони корисні. От, в принципі, зараз українці за кордоном, які не шкодять Україні своєю поведінкою репутаційно чи якимись висловами, українці, які працюють, українці, які здобувають новий досвід, це вже добре. От через те, що якась, хай не всі, але якась частина цих українців, вони повернуться в Україну. І вони приїдуть сюди з новими знаннями, з новим досвідом, з новим уявленням про світ. А це корисно. Це справді дуже корисно. І коли мене питають, а чого ти не поїхала? Я чесно відповідаю, застряла. Так? Правда? Я застряла. Да? В мене було кілька можливостей виїхати за кордон з дітьми. Але мій чоловік поки що не служить, бо в нього обмеження до служби по здоров'ю. От, ми з ним обоє, як можемо, допомагаємо армії як волонтери. Зараз ніби з'явилася нагода в нього піти служити, і там, ну, ведеться робота в цьому напрямку. Якщо його приймуть, то, можливо, він піде на службу. От, виїжджати самі з дітьми в іншу країну. Тим паче в мене в старшій доньки раз, хоч і високофункціональний, але все одно з цим є певні проблеми життя, виживання і поведінкової корекції, навчання і так далі. Призвичаюватися в іншій країні – це дуже важко. До того ж, тут я відчуваю себе постійно потрібною. У мене є робота. До мене звертаються за консультаціями, за порадами, я всім потрібна. І іноді, звичайно, від цієї потрібності я дуже втомлююся, але, ну, зазвичай мене це рятує. Переїхавши туди, я втрачаю звичне коло спілкування своїх друзів, свою родину. Я попадаю в інше абсолютно середовище, і мене це надзвичайно лякає. І я обрала залишатися тут зі своїми рідними, зі своїми друзями, в звичних обставинах. Звичайно, ми перші 3 місяці жили у Львові, потім повернулися в Київ. Влітку, здається, 1.5 місяці загалом ми провели у мами на Полтавщині, а зараз залишаємося в Києві. Нам пощастило, наш будинок не вимикають електроенергії. Ну, нібито кажуть, що він на одній лінії з госпіталем, і через те нас не вимикають. От, але так. Це уможливило нашу розмову, бачиш? Так. Поки що я не шкодую про цей вибір, хоча іноді я переживаю, чи не зробила я цим вибором гірше своїм дітям. Але ж ти завжди можеш його скоригувати. Так, можу. Можу. Я твою позицію зрозумів. Запасний план завжди є. Так. А мати запасний план, це для тебе наскільки підтримуюча штука? Ну, дуже важливо. Через те, що, як я на початку сказала, у мене діагностована тривожність. А тривожникам важливо мати зафіксований чіткий план дій. Да, що я почуття робити, контролю не дає спокою. Так, але якщо, і тут запасний план до запасного плану, варіанти корекції іншого запасного плану і таке інше. Тобто, ну, працюємо так. Це така психотерапевтична практика важлива, декатастрофізація і, ну, і мати певний обсяг, якби, кроків продуманих. Та. Я теж не зупиняюся, як ти в роботі з психологом, просто щоб не сходити з розуму і підтримувати якусь вітальність на достатньому рівні. І тут я хочу тебе про вітальність запитати.
Якщо ці 8 місяців були в різних станах, і це хвилястий час, то як твоє вообще бажання жити, ця вітальність, як вони змінювалися за 8 місяців? І в якому ти зараз етапі? Слухай, тут не можна сказати, що воно змінювалося так, знаєш, там десь у лютому так, потім плавно, на червень почало рости. Ні, це все відбувається протягом дня. Я тобі чесно кажу. Ти можеш проснутися, і в тебе отак іде криво. Потім прилітають новини, що загинув якийсь друг чи знайомий, в тебе йде донизу. Потім тобі прилітають новини, що твоєму пораненому знайомому врятували ногу. Ура! Тобі стає краще. Потім прилітають новини, що багато наших там бійців загинуло в Бахмуті, і ти дуже переживаєш там за своїх знайомих, які перебувають на тій точці. Потім звіт Генштабу по втратах Русні. Знаєш, так, оп, знову до гори. Так, і все це в один день. Видавки, і це все в межах одного дня. От, і знаєш, недавно моя колега, вона підмітила таку важливу річ. Я була на роботі і повідомили новини щодо мого рідного, який перебував в полоні. І новини були дуже сумні, ну, сказали, що його покалічило в полоні. І я просто була в такому шаленому шоці, я розривілася, мене намагалася заспокоїти, я намагалася зробити хоч щось цієї ситуації, передати інформацію в належні служби, повідомити відповідальним людям, щоб вони могли запустити там інший виток розслідування. І тут за декілька годин прилітає спростування цієї інформації. Це повідомляють, так складно. Повідомляють про його поранення, але кажуть, що вони не наскільки страшні, які повідомили на початку. Я починаю радіти цьому. Знаєш, як один знайомий з фронту сказав, іноді ми радіємо, що відірвало ногу, бо не відірвало голову. От в цьому випадку така ж історія. Іноді ми радіємо, що відірвало ногу, бо не відірвало голову. Тобто тут теж радість, вона дещо умовна. Але так, вітальність зберігається. Зберігається вітальність в тому, що тут ти рвів, бо дізнався про якісь втрати. А тут тобі підійшов малюк і розказав кумедну якусь річ, і ти усвідомив, наскільки це круто. І ти радієш цьому. А я можу запитати так обережно про ситуацію з твоїм рідним в полоні? Точніше, більше, напевно, про твоє переживання цього. Чи є оптимізм зараз? Я так запитаю. Оптимізм є завжди. Я себе налаштовую на те, що я маю вірити в нього, бо він вірить в нас. Угу. Звичайно, дуже складно, коли кожен обмін, і ти вдивляєшся, шукаєш бігом списки, обдзвонюєш, кого можеш, щоб уточнити, чи є такий-то в списках і обмінених. Потім дізнаєшся, ні, немає. І тут, звичайно, я плачу, я засмучуюся, бо знов не наш. Але я радію за тих людей, які повернулися. І з одного боку, знаєш, як би це так пояснити? Ну, навіть складно пояснити, як це все вживається в голові, бо з одного боку ти радієш, що в якісь родини повернувся батько, чи син, чи коханий, але сумуєш, що цього разу не твій. Розумієш? І це складно, це таке дуже складне почуття, і одного боку вітаєш інших, а з другого боку сидиш і в цей час ревеш. Горюєш. Бо не твій, так. Угу. От. Але оптимізм є завжди. Ми сподіваємося, що його обміняють якомога скоріше. Ми сподіваємося, що будуть зрушення в цій справі.
зараз у мене, слава Богу, і ЗСУ, і всім службам почастішали. Їх обмінюють частіше, їх обмінюють в більших кількостях. І є великі сподівання, що він скоро буде вдома. Я вам цього бажаю. Вірити. Я дуже хочу вірити, що він скоро повернеться, і ми зможемо його обійняти. Бо в мене, наприклад, з ним остання розмова відбулася в березні. Угу. Я теж вірю. І тримаю кулачки. І віримо в ЗСУ, як ти кажеш. Нехай складається. Да. Скажи... Знаєш, у нас от коли відміна повітряної тривоги під час обстрілів, мене діти виходять із схованки із криком «Слава ЗСУ!». І це, знаєш, якось я їх спеціально цьому не вчила, але вони виходять такі «Слава ЗСУ!» і пішли додому. Так. Діти дають тобі вітальність, бачиш, ти теж це підказуєш нам і визнаєш. А цей приклад зі «Слава ЗСУ!» він прям особливо це підказує. Давай з тобою подивимось на... в екзистенційне запитання в такого порядку. Що ти пояснила, що багато речей старих втратили зміст, вони стали менш важливими, тому що інші речі просто піднялися в важливості, і начебто, а як же ж без цього? От життя – це важливо, життя рідних – це важливо, життя моєї сім'ї, а там сумочка і так далі – це зараз значно менш важливо. Краще 1000 віддати на ЗСУ, на ППО і це зміна ціннісних орієнтирів в цей кризовий момент. Окей, приймаю. А що з того, що ти, знаєш, приймаєш як реальність, ти вже відкинула назавжди. От я прийняла рішення, я, Таня, приймаю рішення. Я це відкинула, цього більше не буде. Що це? Що відкинути тобою назавжди? Ну, можливо, обтяжливі стосунки. Обтяжливі стосунки, коли ти там, знаєш, тримаєшся за людину, з якою там якесь було минуле важливе для тебе, от, але розійшлися в цінностях, розійшлися в поглядах дуже давно, і стосунки стали токсичними. Я, можливо, колись пошкодую про це, не знаю. Я припускаю, що можу пошкодувати. Але зараз я обираю залишити. Таке певне очищення. Ну, це, знаєш, це самозбереження. Важливо берегти власний ресурс, він не так в шаленому дефіциті. А такі стосунки, вони зазвичай дуже ресурсозатратні. Я обираю не доводити росіянам нічого. Ну, це з мого боку нормально. Тобто ти відкинула жертва... віру і можливість в те, що можна переубедити? Да. Да, знаєш, воно і раніше в мене не дуже цієї віри було, віри і переконань, а зараз тим паче, ну звідки? Що ті люди, які були, їх за там, ну, притомні мислячі, їх зараз вони самі себе росіянами не називають. От, їм нічого доводити не треба. А ті люди, які залишилися на позиції «Росія впереді» і так далі, і бомбіть нациків, ну, про що з ними можна говорити? Це люди, яким мозок з'їла пропаганда там уже. Медицина безсильна, як то кажуть. Давай ще про екзистенційне. Чи був час за ці 8 місяців, а можливо, якщо ти розшириш рамку, то подивишся на всю війну з 14-го року, коли ти прям втрачала смисл? Особливо мене цікавить ці 8 місяців. І от втрачала смисл, прокидалася, бляха, без смисла, без змісту. Якщо так, да, то що допомогло вийти з цього? Знаєш, в мене якось втрата смислів, вона фіксується на тому, коли в голові виринає думка, я хочу вимкнути це довбане кіно. Знаєш, коли все валиться, все сипеться, все одне на одне, і ти розумієш, що це якийсь, ну, ти життя сприймаєш, власне життя сприймаєш як якийсь довбаний абсурдний фільм жахів, і тобі тупо хочеться вимкнути його. От вимкнути і побути поза контекстом цього фільму. І тут, що мені допомагало?
Тут мене, до речі, от якраз рятувала власна важливість, що я комусь важлива, що я комусь потрібна. Мене включали в роботу мої друзі, мої колеги. Мене завжди витягує моя родина тим, що, знаєш, ну, мені пощастило мати таку родину, яка може дати і чарівного пенделя, ну, не в буквальному сенсі, у нас в родині не б'ються ніколи, тобто може вчасно взяти на ручки, обійняти, погладити, розказати, що ти котика, всі довкола підараси, як то кажуть. От, і ну, мені в цьому пощастило, і якось остаточно рішення вимкнути це кіно не доходило до цього. При цьому ти людина творча, і під час війни зберігаєш можливість творчістю займатися. А в мене виникає тоді запитання, як ти, не то, що боролася, як ти приймала і що ти робила, коли сили на творчість зникали, от в ці моменти, коли, можливо, і смисл в цьому зникав. То чи була творчість з стимулом отримати смисл? Чи творчість була інструментом, а не стимулом? Творчість – це, знаєш, мій спосіб відрефлексувати, до речі, дуже важливий. От, в мене навіть є там дуже секретна група, в якій дуже мало людей, але в якій я можу написати, не образивши і не зашкодивши нікому, усе, що я зараз переживаю. І мені дуже приємно, що там люди, які, ну, ніколи не звинувачують, які з розумінням ставляться, перед якими от справді можна покаятися і це все приймуть. От. Що ще? І колись я прочитала, не пам'ятаю вже в когось письменників, що коли ти не можеш писати, сідай і пиши про те, що ти не можеш писати. І це, до речі, дуже допомагає. От, коли відбувається отака, ну, такий період в житті, коли все погано і це довбане кіно не хочеться дивитися, то я часто сідаю і пишу, яке довбане кіно я зараз дивлюся, і як воно мене замахало, і як я не хочу більше його дивитися, як я хочу його вимкнути, дітьку, і взагалі. От, і це допомагає. Ну, я так розумію, що це справді от спосіб відрефлексувати. Помічна рефлексія, звичайно, звичайно. А ти від руки пишеш, чи ти друкуєш? Друкую, у мене дуже поганий почерк. Угу. Іноді таке, що я сама не можу розібрати, що я там написала. Ти знаєш, я веду щоденник 85 днів щодня, а до цього там як виходило. Колись раніше це була теж регулярна практика під час всіх моїх освіт, психологічних, коучингових і всіляких, це була необхідність. А зараз це така можливість занотувати переживання, нехай це буде не глибока рефлексія, така довга, але для мене це можливість запам'ятати не тільки фактаж, але і те, як це мені було. І основний масив думок, принаймні, вектори думок за день. Поки що так цим користуюся, це, звичайно, помічне мені. Знаєш, не то, що спадає з плечей, але ясніше просто стає. Так. Я тебе хочу розпитати про... Не так. Скажу тобі, що є дві речі зараз. У нас дві рубрики буде. Буде контрбліц і буде рубрика бліц. Ми їх завершимо ними. Це потім виріжуть. А зараз ще декілька запитань про які теми, які ти називала до цього. Одна з них була про те, що ми як українці загалом зараз багато переживаємо тривожних розладів і що нам всім так чи інакше доведеться працювати з ПТСРом. І я хочу в тебе запитати, а як ти бачиш, нам можна це уможливити? Тобто за рахунок чого ми, як нація і держава, що зможе для цього зробити, можемо цей ПТСР пройти?
Ой, це складне питання. Я собі, до речі, поки що не уявляю, щоб це було такою якоюсь загальною практикою, коли там психотерапевт сідає в єдиному марафоні і починає розказувати, що так і так, любі друзі, дорогі мої ПТСРщики, сьогодні ми починаємо колективну терапію для всіх українців і так далі, і тому подібне. В нас, до речі, на цьому всьому має все-таки прорости в сертифікація психологів. Це дуже важливо, Андрійкою. І я поясню, чому це має бути. Через те, що сам розумієш, що у нас частина психологів – це люди, які закінчили абсолютно непрофільні вузи, в яких психологія була додана чисто, ну, от, декоративно, так би мовити. От, і ці люди, вони психологами можуть називатися з натяжкою, бо, а тим паче вони не мають права якось займатися корекцією, діагностикою ПТСР і взагалі працювати з цим станом і з цим розладом, навіть у цивільній. У нас є психотерапевти, які випускники дивних російських курсів, якихось там шкіл. Я про це коли довідалася, мені дурно стало. Тобто взагалі має профільна спільнота якось відсіяти непрофесіоналів із своєї галузі і розвивати сама себе. От. У нас, я думаю, що згодом ці послуги психотерапевтів, які займаються роботою з ПТСР, з посттравматичним розладом, зокрема, ці послуги, думаю, що будуть передплачені НСЗУ, тобто гарантовані державою. І це буде нормально, і це буде правильно. От. Зараз я, наскільки побачила, в спільнотах психологів дуже велике питання щодо роботи з дитячими травмами цієї війни. У нас дуже багато травмованих дітей і раннього віку навіть, і більш старшого, і препубертати, і пубертаті. І там різні, дуже різні травми, починаючи там від досить таких легких тривожних розладів і закінчуючи вже, ну, дуже серйозними психологічними травмами у цих дітей. Тобто я думаю, що і тут буде залучено великий масив людей. От. В колективну роботу з ПТСРом я не дуже вірю. Хіба що, знаєш... Тобто Кашпіровський в телемарафон не сяде? Ні, я думаю, не сяде. Хіба що, знаєш, іміючи ще якась інституція, яка, до якої дослухаються журналісти українські, можливо, запропонує якісь тренінги для журналістів про те, як не поглиблювати травму, як не ретравматизувати людину під час роботи журналіста з травмованими людьми. От, це справді корисно, і я думаю, що з часом, от як раз ІМІ, вони зазвичай зараз дуже активно реагують на такі виклики часу і надають журналістам якісь там текстову інформацію чи тренінги навіть щодо того, як спілкуватися з жертвами зґвалтувань на цій війні і так далі. Я думаю, що буде і тренінг про те, як говорити з людьми травмованими війною, не ретравматизувати їх і не поглиблювати їхню травму. Так. Я зрозумів твою точку зору. Хочу тепер зайти в... це одна частина соціуму, одна сторона, а тепер інша сторона – це військові або ті, хто беруть участь зараз. Ну так, да, вони ж всі військові. Усі, хто пішли зараз на війну, бізнесмени, політики, дипломати, звичайні лінійні працівники повернуться. І частина з них піде у владу. Бажано, тобто сама захоче, або ж буде запрошена. Я вже добре знаю, ти, напевно, вже добре знаєш, що цей рух, якби, рух формування списків вже давно ведеться. Відповідно,
ми отримуємо так чи інакше, це моя гіпотеза, нехай, одну-дві партії, які будуть наповнені при нових виборах або далі за війною, за перемогою, які будуть наповнені колишніми військовими, які будуть непрофесійними державотворцями, назвемо це так. І тоді запитання, як давати шанс здобувати хоча б необхідну освіту тим, хто з війни піде управляти державою. Бо ми негативні приклади пам'ятаємо невдалих управлінських рішень військових з часів АТО. Наприклад, ми можемо про Парасюка згадати як один з таких символів, що це може бути не найкраще рішення, якщо недостатньо освіти. Що робити? Ой, ну, знаєш, я вже давно говорю про те, що нам слід, особливо людям там мого покоління, в яких там недостатність дуже серйозно правничих і, так би мовити, історичних знань зі школи. От, бо тоді я, наприклад, школу закінчувала в 97-му, і в нас історія викладалася ще з радянськими викривленнями. От, право викладалося геть дуже погано. Зараз я дивлюся, в дітей все-таки краще із цим трошки. Принаймні, та дитина, яка хоче вчитися, вона це вивчить і з цим розбереться. От, тому я думаю, що все ж таки в повинному доступі хоча б якийсь курс із залученням іноземних політиків, іноземних експертів, от саме про це, про те, що ти говориш. Можливо, це буде якась навіть там онлайн-школа народного депутата, де будуть вивчатися там основні політичні практики, що таке лобізм, що таке здоровий прозорий лобізм, як це здійснюється, як це відбувається. Як відбуваються політичні домовленості, до чого вони призводять. Тобто все це повинно бути. Але знаєш, що я скажу, Андрію? Ще ти сказав, що прийде дуже багато військових, і я цьому дуже тішуся. Головне, щоб цих військових справді не підм'яли під себе якісь олігархи чи ну, ті ж самі бойки. Бо і таке навіть може бути. Це може відбуватися приховано, і люди, під яких піджали, яких піджали під себе політично, можуть не здогадуватися, що за цим стоїть усі Бойко, Шуфрич чи ще якась паскуда. Так, так, таке переживання є. От. Тут, звичайно, варто про це теж говорити, але я, чесно кажучи, коли розмірковую про майбутнє України, от якої Україні бути після перемоги і так далі. Я думаю про те, що після перемоги все одно Росія нікуди не дінеться. Через те Україна має стати перш за все потужною мілітарною державою. А кому ще будувати мілітарну державу, як не військовим, як не людям з бойовим досвідом? І я зараз дуже тішуся тому, що дуже багато політиків пішли в окопи. І я дуже переживаю за те, щоб вони повернулися цілими. Я дуже переживаю за те, щоб вони повернулися живими і неушкодженими, але із прекрасним бойовим досвідом, щоб вони розуміли і ціну цієї землі, ціну братерства, і щоб вони розуміли ціну української зброї. Щоб вони розуміли важливість від побудови сильної мілітарної держави. Ще я розмірковую над тим, як має побудуватися мілітарне суспільство. Так. В такому суспільстві, знаєш, все ж таки важливо з маличку дітей готувати до того, що у нас скажений сусід. Будь-якого часу від нього можуть полетіти ракети. Допоки, звісно, він не розпадеться на маленькі державки, які будуть там гристися за їжу і продукти між собою. От. До того є загроза, що звідти будуть летіти ракети. От. І ти, синку, і ти, доню, маєш бути до цього готовий. Отже, мають бути постійно відкриті, в відкритому доступі для цивільних осіб навчальні центри, де можна здобувати якусь військову спеціалізацію. Щоб у разі початку нового там вторгнення, якихось бойових дій, якомога більше цивільних людей могло стати, якщо не до зброї, то до забезпечення війська.
Я вважаю, що курс тактичної медицини у нас у вузах повинен викладатися дуже повноцінно і дуже важливо, з можливістю проходити повторні навчання для людей там в дорослому віці, хоча б раз на рік. От, це важливо повторювати через те, що тобі там показали, як накладати турнікет, а в тебе вдома немає турнікету, ти за 2 місяці забудеш це, як це робити. А це повинно працювати на автоматизмі через те, що в людини з артеріальним пораненням, от коли в неї артеріальна кровотеча, в неї буквально секунди для того, щоб вихопити і накласти собі турнікет. Це дуже важливо. Важливо напрацьовувати у дітей навіть молодшого шкільного віку і дошкільнят, навіть на рівні рефлексів, дії під час обстрілів, дії під час там ракетних ударів, що їм робити, коли вони чують звуки пострілів, куди ховатися, як ховатися і так далі. Це, звичайно, дуже жорстоко для дітей, для всього, але це допоможе їм вижити, це допоможе нам вижити. Але це важливо. Я коли тобі говорю, дякую за такий Україна... прям розлогий в коментар, багатошаровий, щодо того, якою ти бачиш, вбачаєш Україну майбутнього, а ми розпочали з того, якими якою ти бачиш базово мілітарну Україну? На твою думку, мілітарна Україна – це засаднича основа нашого виживання екзистенційного як держави і процвітання надалі поруч з диким сусідом. Приймаю і цілком погоджуюся з елементами освіти дитячої, так меду з дитинства, в університетах. Це важлива зміна. І хто, як не військові, активні зараз, які політиками будуть, або ті, хто є політиками, можуть інтегрувати цю зміну. Цілком так. Розумію. Ну і до того ж, зараз активно вивчається досвід українських військових, є цей досвід і в Європі, і в Америці. Називають унікальним і взагалі всі з подивом вивчають кожну дію наших бійців на фронті для того, щоб це все врахувати. От, як Тімоті Снайдер сказав, що всі бойові дії наших ЗСУ, вони як з підручника, але з іще не написаного підручника. От, і це дуже важливо, тобто нам є уже що запропонувати в цьому плані світові. От, і ця війна, ти знаєш, можливо, це дещо цинічно прозвучить, але вона показала справжню ефективність кожного виду озброєння. Це дуже важливо, і Україна тепер може, користуючись своїм досвідом використання різного іноземного озброєння, напрацьовувати свої види озброєння для того, щоб постачати їх світу. Знаєш, Плохий колись написав книжку «Брама Європи», ну от Україна зараз якраз брама Європи і в цьому сенсі. Саме так. Варто з цього скористатися. А що ти читаєш зараз? Ой, зараз, ага, мала відклала книжку, поверни, будь ласка, її. Я читаю «Природу всіх речей», Елізабет Гілберт, «Природу всіх речей». Я дуже довго до неї не підступалася, але зараз нарешті от дістала з полички, вона така товстенька, і читаю її. От, до цього в мене щось був такий порив деякий час до нонфікшену. І, зокрема, там те, що стосувалося якихось там ЦРУшних справ, якихось там шпіонаж, розслідування, зокрема, там медичні розслідування і таке інше. Ну, щось мені було цікаво, ця тема читала дещо. А зараз от... іноді, знаєш, буває, прохожу по книжкову поличку, так треба взяти щось почитати. А потім згадую, що вдома є отаке на книжка. Ні, це я на свою поличку дивлюся. Так, ні, і це не хочу, і це не хочу, і це не хочу, а це щось... Ввечері випало трохи часу, і кажу чоловікові, смикни мені найтовщу книжку на поличці. Ну, він і смикнув. Це виявилася Елізабет Гілберт, до якої я довго чомусь не могла підступитися. Ну, цікава книжка, поки що заходить.
Я за час війни більше історію, звичайно, почав цікавитися, тому тут і історія України, і Грицака, і Плохія, і Снайдер, Бладлендс, і лекції Снайдера зараз на 5-й в Єльському університеті про історію, не про історію про Україну, а про Україну як таку, і там історія всього, і яке місце України в цій історії всього. І для мене це надзвичайно цікавий спосіб показувати, як різні точки зв'язані. Я так раніше не вивчав історію, маю чесно сказати. І досліджував, ну як досліджував, знаєш, як профан, історії Першої, Другої світових воєн, їхні першопричини, ми багато документалів про це дивилися і читали. Ось це те, як змінилися мої смаки. Раніше історії і історії війн було значно менше, звичайно, у житті. Ну, тут, знаєш, я ще працюю редактором, і іноді по роботі стільки начитуюся текстів, що відкриваючи книжку, я починаю в ній шукати помилки, а не сенси. І з цим дає певну проблему. От, ну, що ж зробиш? Дві рубрики на завершення. Контрбліц і Бліц. Контрбліц – це нова для тебе, напевно, рубрика. Ми її у Івана Самосюка позичили. Ти ставиш запитання мені. Одне. Окей. О, яка із пісень, написаних от із лютого по сьогодні українськими виконавцями, українськими музикантами, тобі зайшла найбільше? Саме написана зайшла мені. Ну, напевно, «Місто Марії», якщо з тих, які зараз написані українськими виконавцями в «Місто Марії» «Океан Ельзи». Адже інші, вони не були написані, ті, які мені прям любляться і відгукуються, вони не були написані під час війни. Вони були б написані значно давніше, але новий зміст відкрили для мене. Тому я тут відзначу «Океан Ельзи», «Місто Марії». А для тебе? Ой, для мене дуже багато. Ну, для мене справжнє відкриття було це Енджі Крейда на вірш моєї подруги Людмили Горової, це «Сію тобі в очі». Чи, точніше, назва «Буде тобі враже». От. Це такий вірш про кльон був, який поклали на музику, і воно мені дуже подобається. Угу. Дякую, що поділилися. Дякую про запитання, таке класне. Тепер Бліц. Ти відповідаєш дуже коротко. Двома-трьома словами або реченням. Яке місце віри в твоєму житті сьогодні? Десь так, як і психотерапії. Яке місце... Ну, відчуваю потребу. Відчуваю потребу. Яке місце надії і що її підживлює? Надія завжди зі мною, бо так звати мою доньку. Яке місце любові сьогодні в твоєму житті? Дуже важливе. За 8 місяців війни, що змушує тебе плакати, як вперше? Щирість і хороші новини. З того, що ти про себе дізналася за ці 8 місяців, що тебе страшить? Я вмію дуже ненавидіти. З того, що ти про себе дізналася за ці 8 місяців, що подобається тобі? Я можу бути дуже витривалою. За що ти можеш бути собі вдячною? Що не зійшла, не втратила глузд. Угу. І на завершення, чи подобається тобі людина, якою ти стала? Так. Так. Наша гостя сьогодні – татуся Бо. Таню, я тобі дуже дякую. Ти щира, ти дуже чутлива і так, знаєш, м'яко і виважено поділилася своєю історією в переживання, проживання війни і зміну свого уявлення про себе, про те, що важливе. І я тобі за це дякую. Я теж рада була тебе дуже бачити. Дякую тобі за всі ці питання, бо, знаєш, я дуже багато сьогодні говорила про рефлексію, і от це інтерв'ю з тобою, ця розмова, вона якраз дала мені дещо відрефлексувати. Я тобі дякую. Хай тобі щастить. Я радий. Спасибо. До зустрічі. Ви слухали та дивились подкаст «Як ти думаєш?»
Підписуйтесь і до зустрічі.